Ця двоповерхова будівля, спроєктована смілянином Антоном Висоцьким в стилі українського модерну, перших гімназисток, яких ви зараз бачите на архівному фото, зустріла 110 років тому, розповідає екскурсовод Смілянського краєзнавчого музею Лариса Петрушевець. До цього часу, додає, тут збереглися гвинтові сходи та дерев'яна стеля однієї з кімнат. Ми знаходимося в одній з найбільших аудиторій. В різні часи вона слугувала, ми так думаємо, що тут, мабуть, були також як концертна зала або для загального зібрання слугувала. Можливо, тут була бібліотека, тут, можливо, і був і заняття хору. Порожнюється пам'ятка архітектури стоїть 3 роки. Про освітній процес, додає Лариса Петрушевець, тут нагадує залишений у класах навчальний реквізит – обудок курки, модель людського тіла та банка консервованих грибів у класі біології. Залишили нам тут на спадок, в разі, якщо буде музей, щоб ми десь в експозиції могли використатися це. Про те, щоб зробити в приміщенні колишньої гімназії краєзнавчий музей, почали говорити 2019-го, говорить пані Лариса. Тоді будівлю передали на баланс міського відділу культури. Тоді ж завезли частину експонатів в якості старовинні комоди, розповідає музейний наглядач Андрій Іванов. У мене знайомий Вінярський. У мене є знайомий Вінярський. Продавали вони свою дачу. Сказали, що є в нас дуже гарні меблі. 1914-го його прабабуся виходила заміж, і ці комоди отримала у спадок. Каже, рука не піднімається. Ні викинути, ані продати. Ми дуже хочемо, каже, щоб вони музею дісталися. Теж сподіваються, що музей буде більшим. Нинішнє приміщення музею замале, аби вмістити та показати відвідувачам усі експонати про історію, культуру та розвиток Смілянщини, говорить директорка Надія Віленко. Додає, кожен куток будівлі зайнятий. Частина речей свого часу чекає у шафах. Тут у нас знаходяться рушники. Ми їх приймаємо, складаємо, кожний рушник описаний. Було б дуже гарно, щоб нас розширили. Ви ж бачите, що дуже багато експонатів знаходяться і багато є ще яких експонатів можна було показати. Поки немає. Надія Віленко каже, планувала розмістити експонати у приміщенні гімназії. Та перед цим там потрібно відремонтувати дах, фасад будівлі та підключити електрику. Туди треба ще вложити коштів і меценатів, і міської влади. І я так думаю, що якщо підуть нам на зустріч, то дуже гарно. Для міста це дуже гарна будівля, дуже гарне місце. І багато можна буде зробити ще. Там можна зробити музей дітям, там можна зробити кузню, яка буде не тільки слугувати, як дітям розповідати, що було раніше, як, але ще й заробляти кошти. Очільниця міського відділу культури Ірина Бобошко говорить, грошей на ремонт будівлі немає, тому у відділі культури вирішили передати історичне приміщення освіті. Навіть елементарно. Територія велика, ростуть бур'яни. У мене немає там працівника, щоб навіть привести його в порядок. Взагалі, щось треба робити. Не може стояти ця пуста будівля, і просто ми за неї платимо кошти. Проєкт рішення вже підготували, говорить Ірина Бобошко, і додає, тепер що робити з архітектурною пам'яткою. Музей чи то освітній центр мають вирішити депутати Смілянської міської ради вже нового скликання на сесії. Треба було б міській раді, так як вони є власники, це комунальне майно. І якби все-таки міська рада прийняла таке рішення, що створити на базі оцієї будівлі міський краєзнавчий музей, без питань, ми б це робили. Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.